Східні слов'яни у пятому 9 століттях. Велике розселення слов'ян. На завершальному етапі великого переселення народів, головними учасниками цього процесу, стали слов'янські племена антів і склавинів. Від п'ятого століття розпочалося велике розселення слов'ян. За однією з досить поширених версій, із межиріччя Дніпра і Вісли ці племена рушили до Подунав'я. Звідти Анти і склавини здійснювали регулярні напади на Константинополь і візантійські володіння на Балканах. Ці події отримали назву Балканських походів. Після перших успішних походів слов'яни поступово залишалися за Дунаєм, а до кінця сьомого століття майже повністю оволоділи Балканським півостровом. Під час великого розселення слов'ян одна їх частина залишалася на Балканському півострові, а інша рушила вгору за течією Дунаю та зайняла землі поряд з зельбою Лабою. Там вона зустрілася ще з одним переселенським потоком слов'янських племен, який прямував із межиріччя вісли та одера одри на захід. На межі 6-7 століть слов'яни також активно просувалися на північ і північний схід, заселяючи землі, що належали Балтським та угрофінським племенам. Розселення слов'ян відбувалося у складних умовах. У другій половині VI століття важким випробуванням для них стала боротьба з кочовими племенами аварів, які з Азії спочатку переселилися до північного причорномор'я, а потім на територію сучасної Угорщини, де й заснували свою державу аварський каганат. Тривалі аваро-слов'янські війни призвели до підкорення аварами склавинів, знесилення, а потім розпаду анського об'єднання племен. Із 602 року про Анті в історичних джерелах уже не згадується. Назва склавини використовувалася досить часто щодо племен, які в 7 9 століттях заселяли територію сучасної України. Вважають, що саме назва склавини із часом трансформувалася у слов'яни. Результатом великого розселення слов'ян стало формування нових територіальних об'єднань слов'ян, яких поділяють на східних, західних і південних. Розселення східнослов'янських союзів племен на території сучасної України. Чернець Нестор у літописі Повість минулих літ повідомляє, що у VIII столітті у східних слов'ян виникли союзи племен. Територію сучасної України заселяли сім союзів племен деревляни, поляни, уличі, тиверці, сіверяни, волиняни, дуліби і білі хорвати. Саме ці племена вважаються предками українців. На землях, які зараз входять до складу сучасної Білорусі, жили Дреговичі і Полочани, Росії Кривичі, Радимичі, Словени і В'ятичі. Археологічні дані підтверджують повідомлення літописця щодо розселення східних слов'ян. Особливу увагу, з поміж інших, східнослов'янських союзів, племен Нестор приділяв полянам. За літописом від них походили перші київські князі братики, Щек і Хорев. Саме за їх правління почалося будівництво Києва. Спосіб життя східнослов'янських племен. Східні слов'яни вели осілий спосіб життя. Основу їх господарства становило землеробство. Найдавнішим способом вирощування зернових культур у лісовій зоні було підсічне землеробство. Спочатку дерева на ділянці, призначені для майбутнього поля, вирубували. Для цього їх підсікали, щоб вони швидше висихали у вертикальному положенні. Потім дерева валили і спалювали. Попіл був добривом і розпушував ґрунт. Після трьох років використання виснажену землю залишали і освоювали нову ділянку. У лісостеповій зоні слов'яни селилися на берегах річок, де були добрі луки і землі. Тут вони використовували перелогову систему обробітку земель. Поле оброблялося і засівалося до того часу, поки ці землі були родючими. Потім поле залишалося для відпочинку, а засівалося інше. У той час вільних земель було багато, і слов'яни завжди мали добрі врожаї. Вирощували пшеницю, просо і ячмінь. Археологічні знахідки свідчать, що слов'яни користувалися досить зручними знаряддями праці залізні серпи, мотики, кистяні і дерев'яні сохи з металевими наконечниками тощо. Слов'яни займалися також присадибним скотарством, розводили велику рогату худобу коней, свиней. Крім того, вони полювали на хутрових звірів. Хутро було цінним товаром. Були поширені рибальство, бортництво, найдавніша форма бджільництва, у лісах збирали гриби і ягоди. У слов'ян було розвинене ремесло, ковальство, залізоробне ремесло, гончарство, прядіння, чинбарство, ткацтво. Житла слов'яни зводили переважно з дерева, заглиблюючи їх наполовину в землю. Посередині хат розташовувалися печі, що служили для обігрівання житла і приготування їжі. Печі будували без димарів, опалювали по чорному. Дим виходив через отвори в даху. Неподалік від будинку була яма льох, де зберігали зерно та інші продукти. Слов'яни жили сусідською громадою. Вона складалася з великих патріархальних сімей, не пов'язаних між собою родинними зв'язками. Громади вели спільне господарство, володіли окремими господарськими будівлями, житлами, навіть невеликими поселеннями. Кілька громад утворювали плем'я. Племена об'єднувалися в союзи племен. Слов'яни мали власні самобутні релігійні вірування. Їхньою релігією було язичництво. Слов'яни обожнювали незрозумілі і непідвладні їм сили природи. Вони мали свій. Поховальний обряд, в основу якого було покладено віру в потойбічне життя. Крім цього, у слов'ян існувала віра в різних духів, добрих і злих. Найдавніші писемні повідомлення про вірування слов'ян належать візантійському історику VI століття про копію Кесарійському. Він писав, що слов'яни вважали володарем усього одного з богів, творця близького Перуна. Йому приносили в жертву биків та інших тварин. Слов'яни поклонялися також річкам, німфам, духам природи та іншим божествам. Під час жертвопринесень ворожили. Крім Перуна, до нас дійшли такі назви слов'янських богів Велес, Даждбог, Срибог, Рот, Макош тощо. На місцях поклоніння богам, капищах встановлювали ідоли певних богів. Сусіди східнослов'янських племен. Сусідами східних слов'ян на півночі, північному заході та північному сході були угро, фінські та балські племена, які ще не мали власної державності. Поступово ці племена розчинялися в слов'янському середовищі. Землі на захід від східнослов'янських теренів заселяли західні слов'яни. У західних слов'ян на території сучасної Польщі виникло декілька союзів племен поляни, вісляни, мазовшани та інші. Союзи західнослов'янських племен словаків, моравів, чехів та інших на початку IX століття утворили Великоморавську державу, до складу якої входила частина Закарпаття, заселена білими хорватами. На півдні, Південному сході та сході жили тюркські племена Болгар і Хозар. Племена Болгар наприкінці VI століття утворили в Азові свою державу Велика Болгарія. У середині VII століття вона була знищена хозарами. Частина булгар переселилася після цього на середню Волгу, де заснувала нову державу Волська Булгарія, Її територія здебільшого збігається з межами сучасної республіки Татарстан у складі Російської Федерації. Інша частина болгарських племен, очолювана ханом Аспарухом, переселилася на Дунай. І спільно з місцевими слов'янськими союзами племен створили державу перше болгарське царство. Його поява започаткувала історію сучасної європейської держави Болгарія. На завойованих землях хозари всередині 7 століття утворили державу хозарський каганат. У восьмому столітті вони підкорили східнослов'янські союзів племен, полян, сіверян, радимичів та в'ятичів і примусили їх сплачувати данину. Важливе значення для розвитку східних слов'ян мало те, що через їхні землі пролягав один із головних торгових шляхів середньовічного світу із варягів у греки, який поєднував Балтійське і Чорне моря. Варягами від візантійського слова варанги найманці, слов'яни називали предків сучасних норвежців, шведів, данців та ісландців. У Західній Європі їх називали норманами, північними людьми. Ці жорстокі і відважні шукачі пригод наймалися на службу до візантійського імператора або засновували торговельні поселення на слов'янських землях, накопичували в них товар мед, віск, хутро, а також рабів. А потім везли продавати його до Візантії, до греків. Етнічні і державотворчі процеси у східних слов'ян у 8 9 століттях. Тривалий час після завершення розселення у східних, західних і південних слов'ян зберігалося багато спільного в розвитку етнічних процесів. Зокрема, деякі дослідники вважають, що досить довго для всіх слов'ян була зрозуміло єдина слов'янська мова. Одночасно із цим, переселяючись, як правило, на вже заселені землі, слов'яни потрапляли під вплив місцевої людності у 8-9 століттях. Як у східних, так і в інших груп слов'ян поступово виникали і поглиблювалися етнічні відмінності між віддаленими союзними племенами і головним слов'янським ядром на його історичній прабатьківщині між Дніпром та Віслою. У цей самий період у східних слов'ян поселилися державотворчі процеси. У результаті об'єднання окремих союзів племен виникли нові утворення племені княжіння. Сучасна наука вважає, що ці об'єднання мали елементи державності. Очолювали їх слов'янські князі. Арабські і перські географи 9-10 століття Аль-Бахрі, Аль-Істахрі та Ібн Хаукаль називали три східнослов'янські племінні княжіння Куявією, Славією та Артанією. Вважається, що племінне княжіння в середньому Подніпров'ї – Відоме Арабам як Куявія, стала осередком, навколо якого формувалася державність слов'ян, що оселилися на території сучасної України.